Мені хочеться згадати і про інші книжки, які були потужною документалістикою, яка висвітлювала насправді звільнену живу Україну. Був такий ще фільм уже 50-ті, не в 40-ві, не в 40-му році, як зняв Олександр Довженка в 50-му році, в 56-му зняли, ну десь там, боюся помилитися, фільм «Живи Україна». І там, от, зокрема, було таке. На восток от обласного центру Закарпаття, за горним підвалом, розкинувся старинний український город Львов. Семь нелегких веков прожито им. Столетиями топтала его нога чужеземца. Тень черной сутаны витала над городом. Октябрьские дни 1939 года началась новая летопись Львова. Об этом говорит сама жизнь. Сама жизнь говорит о том, что новая летопись у Львова. И далее мы слушаем, что же говорит жизнь. Львовская промышленная выставка. Правда, была здесь промышленность и до воссоединения. 4 мыловарни, 3 шляпных и 1 конфетная фабрика. Не густо. Ныне в 24 странах мира знает продукцию Львова. Десятки современных заводов и фабрик изменили облик города, его жизни. Иной стала и судьба людей. И знатного токаря Мальчевского, вернувшегося недавно на родину из Канады. И инженера-технолога Владимира Адаменко, сына бедняка. Львовский государственный университет имени Ивана Франко. Из 138 вузов Украины во Львове 12. Здесь учатся 30 тысяч студентов. Городом высокой культуры стал древний Львов. Об этом мечтали, за это боролись, за это отдали жизнь Франко и Стефаник, Гаврилюк и Тудор. Непримиримый Ярослав Галан. Еще раз в яростной злобе метнулась над Львовом черная тень Ватикана и оборвала жизнь писателя-борца, убитого здесь, за своим рабочим столом. Но никто не властен остановить жизнь народа. Никто не властен. Наконец, Львов стал городом высокой культуры, как и мечтал об этом Стефанік і Франко. Але я не для цього попроцитувала це відео. Я хотіла показати вам, як знімали кіно про Львів. Ну, ж таки, ви ж розумієте, що це взагалі не має нічого спільного зі Львовом. І зміни, які там відбулися, малокультурне населення, яке пізділо унітази, раптом зробило город городом русской культури, русской, високої культури. Я хотіла вам про Галана сказати, тому що я сьогодні кажу, ну от, Львов – рускоязичний город, що будемо читати? І хтось мені такий, Ярослава Галана будемо читати. І я така, треба почитати Галана. Тим більше, що про нього, от бачите, відео знято. Я вам зараз почитаю Ярослава Галана, щоб ви зрозуміли, що насправді є мощ! Коротше. 14-літня дівчинка не може спокійно дивитися на м'ясо. Коли в її присутності збираються смажити котлети, вона блідне і тремтить, як осиковий лист. Кілька місяців тому в горобину ніч до селянської хати недалеко від міста Сарни прийшли озброєні люди і закололи ножами господарів. Дівчинка розширеними від жаху очима дивилася на агонію своїх батьків. Один з бандитів приклав вістря ножа до горла дитини, але в останню хвилину в його мозку народилася нова ідея. «Живи на славу Степана Бандери! А щоб чого доброго не вмерла з голоду, ми залишимо тобі продукти. Ану, хлопці, нарубайте їй свинини!» Хлопцям ця пропозиція сподобалася, і через кілька хвилин перед зацепенілою від жаху дівчинки виросла гора м'яса з батька та матері, що стікали кров'ю. Бандерівці порубали батька і матір на котлети, а потім, через багато років,
Орест Лютий написав пісню «Котлети з онука». Ось де він взяв сюжет. Вот оно, вот оно. Я чого вам Галана вирішила зачитати? Це як Соловйов, да? Тільки от український. Його, до речі, заарештовувала українська міліція в 36-му там році, до того, як прийшли освободителі, але він їх чекав, дочекався, працював активно на комунізм, на от проти тих, хто рубає котлети. Зараз буде ще історія про Роднячук. У мене сьогодні дуже багато асоціацій. Коротше, якщо ви не чули пісню «Котлети з онука», то послухайте. Але я думаю, що от тепер зрозуміло, що Ярослав Галан доклався до авторства Ореста Лютого. І от цього Галана там зарубали конкретно. Біографію не буду з вами розбирати, але знати про такого персонажа треба. І я вибрала оцей ось упоратий уривок з його тексту для того, щоб ви просто насолодилися рівнем текстів, які про Україну розповсюджував Совєтський Союз. Щоб люди знали правду. От. Ой. Ой, ні, зараз мало хто з львів'ян скаже, хто такий Галан, пише Володя Карагім. Галан – це львівський Булгаков. Да. Коротше, да, це львівський Булгаков. Я дякую за те, що ви зі мною. Попри те, що читанка сьогодні, це Рагулі і читанка, і одночасно. Мені хотілося поговорити от про оце от сприйняття... Сприйняття того образа, який ліпив Совєтський Союз, і далі продовжують ліпити нащадки Совєтського Союзу, які не завдають свою клопоту цікавитися історією. Тож я розповідаю вам такі от фрагменти, з яких ви можете для себе зліпити картину, якою ви хочете більше знати. Так, що ж ще? Давайте далі почитаю. Слухайте, раз ми вже поговорили про котлета, то я хочу про Роднячок. Дуже багато було оцих от побутових сценок. Зараз буде про Роднячок, вам сподобається. Я думаю, що ви вже подумали, згадали про Макіївський Роднячок. Треба ж не тільки плакати, треба й сміятися. Я вам поцитую оці всі анекдотичні висловлювання стосовно совєтів, які приїхали до Львова. І очевидно, що частина з них може дійсно анекдотична, а частина з них базується на досвіді. Втім, це не стільки як документалістика, звичайно, скільки як ставлення містян до совєтських освободителів. А я чув, що відповідальні роботники, які оселилися в готелі «Жорж», одного разу поприходили на сніданок у ресторацію у піжамах. Кельнери їх делікатно випроводили зі стримуваною злорадністю. Тепер кожен навіть найбідніший пролетар став відчувати себе культуртрегером в порівнянні з дикунами-азіатами. А чули жарт? Чому большевички носять червоні берети? Щоб і воші мали свій червоний куток. Тато, а я вам правду вповім, бачив на власні очі, питають якось большевика, борошно у вас є? Єсть, много. А цукор? Скільки завгодно. А керосин? Єсть, много. А Копенгага? Скільки хочеш. А друга запитала, а помаранчі у вас є? Точно так. А де ж їх роблять? Та на фабриках. Коротше, в Совєтському Союзі єсть тупо все. А я, їдучи в трамваї, поцікавився у красноармійця, чи можна купити у вас косинус? А той не замагався і каже, так, продається в крамницях. Я думаю, що вона російською мовою відповідала. І по чим? По 3 рублі фунт. А нині рано йду по пам'ятник Яну Собеському. Як відомо, усі совєти думають, що то пам'ятник Хмельницькому і фотографуються на його фоні. Йду і чую один іншому каже, ти смотри, опять і здесь пам'ятник Хмельницькому. На це поляк. То є, не єсть Хмельницький, то Собєцький. Звісно, Совєцький Хмельницький, Совєцький, у нас все совєцьке. Так Ян Собєцький став совєцьким. Все совєцьке. І от, тепер же ж переходимо Роднячок. Йой, слухайте, а я нині мала. Той дурний капітан, що до мене поселився, нині погрожував мені револьвером за саботаж. Я кажу, щось остресло.
А він мене веде до клюзету, вмикає, смикає за ланцюжок і вирішить, що вода не спливає без перерви. Я не можу цей акцент імітувати, тому ну, я не можу говірку цю відтворювати, тому читаю, як можу. А він вирішить, що вода не спливає без перерви, так що він ніколи не може встигнути помити голову. То ти не перша, хто відповідає, що вони унітаз мають за вмивальник, бо навіть воду з нього п'ють, а ще й нарікають, що він надто низько. У сусідстві з нами поселилась офіцерська сім'я. І раз мене та офіцерша запросили на чай, сидимо, щось пашталакаємо. Врешті вона встає і каже, що зараз запарить ще окропу і з чайником рушає по воду, але не на кухню. За хвилю винесла звідкись повний чайник і занесла на кухню. Це мені видалось підозрілим. І я запитала, де вона бере воду. Та там, в комнатці. «О, у вас там є кран?» «Да, середнячка». «Якого середнячка?» – отетовіла я. І вона заводить мене до клюзету, а там, крім білої мушлі, нічого немає. І ви знаєте, воно так, знову ж таки, Юрій Винничук написав цю книжку задовго до того, як 6 вересня 2022 року. Він написав цю історію задовго до того, як 6 вересня 2022 року в групі «Жизнь в ДНР» було опубліковано пост, в якому писали такий текст. «Кто-то насрал в родничок в Макеевке на Объединенном, где люди набирают себе питьевую воду. Тварь!» І ви знаєте, оці от перетинання історіями про роднячок. І ти розумієш, що з одного боку, це просто набір якихось анекдотів, які є виразником, насправді, ставлення до совітів. Навіть якщо це вигадані історії. Хоча я думаю, що часто це просто анекдотичні історії, які ти переказуєш, і вони зберігаються, таких історій дуже багато. Ви знаєте, коли спільнота живе, спілкується між собою, багато такого всього накопичується. І навіть якщо нічого цього всього не було, але анекдоти існують, то вони є виразником ставлення до тих, хто понаїхав. А також, якщо ви говорите про упередженість, раптом вам захочеться, я рекомендую вам подивитися фотографії людей у Москві в 50-ті роки і у Львові в 30-ті. І порівняти, як вони виглядають, як вони одягнені, і зробити висновок стосовно того, чи може бути, що вони ходили в піжамах і в комбінаціях?